Талановиті люди талановиті у всьому. Вони і пишуть картини, і грають в театрі, і складають вірші. Усе це про подільських митців. Жоден із видів мистецтва їм не чужий. Молода художниця Ірина Стасюк брала участь у 10 виставках. На розсуд глядачів представила черговий доробок. Каже, полюбляє працювати у різних стилях. Працюю в основному в стилі символізму. Ну, тобто це зображено різних символів на протязі віків, як вони трансформуються. І тут є навіть сучасні картини, що вони от, на протязі віків мають зовсім інше значення, непритаманне для розуміння сучасного. Я от зображую стародавні сюжети, тему античності. До своїх полотен молода мисткиня складає і вірші. Займається Ірина у студії «Відродження». Саме там пропагують синтез мистецтв. Проте жоден шедевр неможливий без великого бажання. Саме головне бажання, що саме якщо є бажання, то це і для художника, це взагалі для будь-якої професії. Це навіть можна, ну, руки завжди можна налаштувати, вміння, знання можна завжди набути. Саме головне – це внутрішній настрій, таке бажання працювати взагалі в будь-якому стилі. Загалом у дружньому колі подільські митці зустрічаються не вперше, кажуть, так обговорюють творчі плани та готують виставки. Ми працюємо в жанрі сюрреалізм, символізм, а також космізм і в інших напрямках мистецтва. Для того, аби пропагувати мистецтво, поети та художники не лише влаштовують творчі вечори, а їздять областю зі своїми театральними номерами. Ми зробили більше 10 творчих вечорів. Виступали у філармонії, у ляльковому театрі, показували наші театральні постановки. Нещодавно почали виїжджати, виступили у костьолі Кам'янця-Подільського. На подібних творчих зустрічах народжуються нові ідеї, які згодом знаходять креативне втілення, кажуть митці. Тетяна Москальчук, Роман Судаков, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.